1,067,755. Саме стільки українських біженців наразі мешкають у Німеччині. Це найвищий показник серед країн ЄС. Німецькі соціологи вже провели масштабне дослідження і намалювали портрет утікача від війни з України. Тетяна Логунова поспілкувалася з українкою, яка повністю відповідає цьому образу. Раніше вона частувала гостей одного із київських ресторанів. Тепер готує для учнів приватної школи Берліна. Крім традиційних німецьких, у меню є і українські страви. Ми готували борщ, ну, з нашою подачею, сметаною. Ну, дітям сподобалось дуже. Для них це, ну, деякі, можливо, вже це куштували, а для деяких, ну, це було якби зовсім новинка. Вони дивились, їм колір був незрозуміло, і на смак їм сподобалося. До Берліна Надія Копійка приїхала навесні минулого року. Відтоді Німеччина прихистила більше 1,000,000 українців. І нині це рекордний показник серед усіх країн ЄС. Українську мову чути скрізь – на вулицях, в супермаркетах, громадському транспорті. Будь-де, якщо там звернувся до лікаря, то хтось в черзі сидить, чи вийшов в магазин, чи просто десь прогулюєшся, дуже-дуже багато українських. Півроку тому німецькі соціологи провели масштабне опитування і намалювали портрет біженця з України. Це молода, освічена жінка з дітьми, у якої в Німеччині є друзі або родичі. Це все про Надію. У неї дві неповнолітні доньки. Диплом, а їхати до Берліна порадили знайомі. Я не знала, куди мені їхати, тому що, ну, їдеш з двома дітьми, і не знаючи куди, ну, якби підтримки ніякої немає в іншій країні, і, ну, це було дуже страшно. Але якось так вирішила, що, ну, спробуємо поїхати в Німеччину, ну, саме в Берлін. Бо знайомі, які раніше працювали, вони виїхали трошки раніше і просто, ну, якби, ну, візуально десь, ну, розказали, що як, ну, куди, які перші кроки, ну, потрібно зробити. Роботу та житло Надія знайшла майже одразу. А от з німецькою мовою поки на ви. Так само, як і більшість українських біженців. За даними соціологів, із знанням мови до Німеччини приїхали лише 4% українців. Інші ж відповіли, що мають намір її вивчити. Я ще не починала вчити німецьку, але в мене є в планах і бажання. Ну, ще я дізнавалася, що є вечірні курси, ну, так як я працюю, то можна, ну, відвідувати вечірні курси. А от у доньок Надії проблем із мовним бар'єром немає. Вони вже рік вчаться у німецькій школі. Так само, як і 200 тисяч дітей із України. Вони також, ну, спочатку не дуже хотіли йти в німецьку школу, бо вони не знали, як там буде. І, ну, з самого початку ми ще українську школу закінчували онлайн. Тобто минулий рік вони, ну, навчалися ще онлайн. А вже з цього навчального року вони пішли в школу, ну, їм, ну, якось атмосфера так їм підійшла, що вони, їм дуже подобається. Вони з настроєм ходили в школу, їм дуже подобається вчити німецьку. Я навіть цього не очікувала. Запитували соціологи українців і про те, чи планують вони повернутися додому. І 37% відповіли, що хотіли би залишитися в Німеччині назавжди. 34% планують повернутися додому одразу після завершення війни. Решта поки не визначилися. На даний момент мені важко відповісти, ну, коли я повернусь чи коли я хочу повернутися додому. Тому що, звичайно, ну, це наш дім і всі ми хочемо додому. Але коли це буде момент, що ось ми дійсно поїдемо, ну, це якби невідомо і, ну, буде ще залежати від майбутнього. Анна Басова, Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».